Постанову про затвердження розміру порядку надання та повернення коштів, спрямованих на фінансування допомоги по частковому безробіттю на період карантину, уряд прийняв 22 квітня 2020 року. Розмір компенсації встановлено за кожну годину втраченого робочого часу із розрахунку 2/3 тарифної ставки окладу, але не більше розміру мінімальної зарплати, а це на сьогодні 4723 гривні. Я слышала, що така постанова є, но... У нас некоторых за свой счет отправляют, но я взяла профсоюзный отпуск на одной работе, на второй работаю. Але не всім компенсують, якби. Працюю дистанційно, день працюю, день вдома працюю. У мене повноцінний робочий день виходить, тому що я якби працюю, я не вдома, я не в відпуску, ні на за свій рахунок. Добре було би. Добре. Але не чула, що нічого не знаєте? Ні, не знаю. Право на допомогу по частковому безробіттю на період карантину мають всі працівники, які оформлені офіційно, крім сумісників та пенсіонерів. Виплачують її роботодавці малого і середнього бізнесу. Суму допомоги по частковому безробіттю на період карантину надаватимуть роботодавці на строк зупинення чи скорочення діяльності, а також протягом 30 календарних днів після завершення карантину. Це малий і середній бізнес – це практично люди, в яких є найманих працівників до 250 осіб. Але… Сюди може питання малий і середній бізнес в Закарпатті звернутися і ті підприємства, які мають більше штатних працівників, скажімо, 400-500, якщо в них дохід прибуток за попередній рік не перевищує, ну, це десь 1,5 мільярда гривень. Аби отримати допомогу, для роботодавця визначений такий алгоритм дії. По-перше, протягом 30 календарних днів з дня зупинення чи скорочення діяльності звернутися до центру зайнятості за місцем сплати ЄСБ. По-друге, підготувати пакет документів і подати у центр зайнятості у зручний спосіб – у скриньку, надіслати пошту або на емейл у форматі скан-копій. Заяву про бажання отримати компенсацію. Він подає копію свого наказу, що він дійсно призупинив діяльність, і він подає довідку від податкової інспекції про те, що він є платником єдиного соціального внеску. І 6 місяців перед тим, як наступив даний момент, він був платником. Список працівників. Протягом 3 робочих днів центр зайнятості перевірить пакет документів. Якщо будуть недоліки, повідомлять роботодавця, який має 5 робочих днів на їх усунення. Рішення стосовно надання допомоги приймає обласний центр зайнятості протягом 3 днів. Якщо рішення позитивне, 3 дні дається на укладання договору між центром зайнятості та роботодавцем про надання допомоги. Всього на даний час подано 160 пакетів документів, в якій більше 2050-2070 працівників. По деяким ще приймається рішення. Центр зайнятості протягом 3 робочих днів після отримання коштів на свій рахунок перераховує їх роботодавцю, який виплачує кошти працівникам у строк не більше, ніж 3 робочі дні після їх надходження окремою платіжною відомістю. Із стабілізаційного фонду державного бюджету було виділено для всього для України більше 4,7 мільярда гривень безповоротної допомоги. Частина теж, бо є ще постанова 307, і частина коштів, більше мільярда, дана нашому фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на період безробіття, поворотної допомоги. Тому що коштів на сьогодні, тих, які поступають, для виплати безробітним не хватає. Варто додати, роботодавець щомісяця повинен надавати центру зайнятості відомості про осіб, у яких виникло право на допомогу. Вся інформація та інструкції щодо отримання цієї допомоги розміщена на сайті Державної служби зайнятості. Проте закарпатці можуть отримати консультацію і телефоном.